Вітаю, я Ольга Шевченко, і це програма «Коментарі». В Харківській обласній федерації футболу новий керівник. Головою громадської спілки обрана Віктора Коваленка. І сьогодні він гість нашої студії, отже, маємо нагоду з перших вуст дізнатися все про харківський футбол. Рада вітати вас, пане Вікторе, добрий в нашій вечір. Студії. Яке місце у вашому житті посідає футбол? Чи граєте самі? Ну, безумовно, футбол, всі грають футбол, і малечі, і дорослі. І, безумовно, футбол в мене і в сім'ї, також ми великі уболівальники футболу. Безумовно, футбол у кожного в серці. Вболівальники за яку команду зазвичай вболіваєте? Металіст. Металіст, так, для Харкова це певна така ознака історії, це предмет особливої там гордості, особливого такого от місцевого патріотизму. І уособленням саме харківського футболу, і саме з ним пов'язані славетні традиції, досягнення. На сьогодні такої команди, яка існувала багатодесятилітньо, існує. Та яким є взагалі сьогодні перспективи і сьогодення взагалі тоді харківського футболу? Чи маємо надію відродити, можливо, харківський металіст або отримати якусь таку команду, гра якої так само буде, як десятки років, буде об'єднувати харків'ян на полях, на стадіонах, і так само буде об'єднувати вболівальників харківських. Перш чим перейти до металіста, я скажу події 2014 року, і ви пам'ятаєте, коли не було футболу, коли люди боялися вийти на вулиці, вибухи, це вже забули люди, це здорово, що забули. Масові заходи всі були, так, безумовно, це була трагедія всього українського народу, не тільки харків'ян. І ми сьогодні, 2018 року, ми дивилися матчі в Харкові і Рома, і Манчестер Сіті, і Україна в Турції виграла. І знову ж таки, харківські уболівальники, одні з кращих в Україні, які уболівали. Харків дійсно скучив за футболом, і це дійсно так. Що стосується металіста, на сьогодні є команда «Металіст 1925». Вона йде в своїй групі, в другою командою після Дніпра. Я впевнений в тому, що «Металіст 1925» війде в першу лігу і буде в неї грати. І це здорово. І харківські вболівальники будуть насолоджуватися грою металіста. На жаль, не того славетного, який є. Але ми впевнені в тому, що у нас стіє перспектива для того, щоб металіст 1925 йшов впевнено вперед. Безумовно, для цього потрібно деякі речі. Це, перш за все, професійні футболісти, команда тренерів і кошти. Меценати. Є небайдужі люди, харків'яни, які допомагають футболу, які уболівають, які вкладають кошти в інфраструктуру і так далі. Тут, безумовно, потрібно працювати всім харків'янам. Умови для тренувань, для підтримки відповідної форми? Так, да, безумовно, є. Харків це може є. Надати? Це все є. Безумовно, тим паче металіст. І ігри металіста 1925 також на металісті приходять. І, повірте, збирається дуже багато вболівальників. Десятки тисяч. Це здорово. Футбол для нашої країни перетворився, це не просто, здається, вже якийсь вид спорту, це як субкультура і вболівальники, і це така індустрія, там і сувеніри, і економічна, там така тут складова дуже. Це, якщо от під таким широким кутом подивитися на це явище, як футбол, і все-таки в Харкові, в Харківській області, з чого він сьогодні складається? Певно, не єдина команда «Металіст 1925». Існують інші команди, районні. Харківська область дуже велика, і от я знаю, доводилося бачити, що на місцях, в районах Харкова дуже пишаються своїми там якимись досягненнями. Завжди, коли хочуть презентувати свій там район, місцева влада вважає за потрібним обов'язково показати, як таке от надбання, поле, майданчик для футболу. От на сьогодні, наскільки от широко розвитий футбол в Харківській області, якщо говоримо не тільки про металісти, як про перспективну команду, на що ще можемо звернути свою увагу і от сказати про це як про досягнення, розвиток футболу? Ви знаєте, безумовно, на Харківщині люблять футбол. І в кожному районі є федерації, наші колеги, які займаються, ентузіасти цим. Багато гравців металістів, ветерани, вони очолюють клуби. Вони дають свої професійні навички для молоді. І це дуже добре. І, до речі, під час конференції ми вручили нагороди Врічанському району, який краща футбольна федерація. Є потужні команди, це і Валках, це і Вовчанська, і Куп'янська команда.
і харківські, безумовно, команди, і я вже знайомлюсь з багатими молодими футболістами, які мають на меті себе проявити в футбольному, на футбольному середовищі. Що стосується розвитку футболу, і це і одна із складових, як на мене, це створення інфраструктури. Ця робота вже йде. І завдяки нашому губернатору Юрію Світличній, це я відповідально можу сказати про те, що в прошлому році було побудовано 10 футбольних майданчиків, кожна з них коштує більш мільйона гривень. І вже в цьому році ми в обласному бюджеті заклали ще кошти і виділяємо кошти на 17 таких площадок. Повірте, коли відкривали ці площадки, я також приймаю участь, це велика подія для району, дійсно так. Тому що є сучасна, нова площадка з штучним покриттям, з освітленням, коли можна і ввечері, і ночі грати в футбол, будь ласка. І от тут ми бачимо наступну ту рису нашого українського серця, яке пов'язане з тим, що виходять ветерани грати, люди об'єднуються, вони солідарно підходять для того, щоб, безумовно, грати і показати себе. Як і ветерани, так і молодь. Це дуже здорово, це об'єднує, це потрібно. І, безумовно, ми в прошлому році відкрили два фізкультурно-оздоровчих комплекси, які мають сучасну інфраструктуру, мають всі необхідні умови. І там, безумовно, можуть наші футболісти тренуватися, навчатися футболу і взимку також. Це дійсно так. І в цьому році в Красногороді і в Золочеві будуть такі два комплекси відкриті. В рамках коштів Державного фонду регіонального розвитку планується ще декілька будівництв комплексів. І головне, що місцева влада, вона має на меті і робить відповідні проведки для фінансування. Але це тільки одне джерело фінансування. Ми маємо обласний бюджет, ми бачимо про те, що на Харківщині реалізуються інфраструктурні проекти нашими міжнародними партнерами. Це проекти міжнародної технічної допомоги. І вже в прошлому році такі проекти, як ГІС, як інші проекти, побудували футбольні майданчики на території шкіл. Це також важливо. Тобто ми залучаємо всі можливі джерела фінансування. Але в рамках децентралізації, яка запропонована і президентом, і урядом, і на місцях наші керівники міст, і районні центри, і особливо об'єднані територіальні громади отримали додаткові кошти в рамках фінансової децентралізації. У них є кошти. І ось тут ми бачимо наступне бажання влади на місцях розвивати футбол і спорт в цілому. Тобто в них є кошти, вони вміють, за останній час навчилися готувати проекти для фінансування. І, безумовно, ми найближчим часом буде відкрити вже відповідний ремонт, проведений в Зміївському районі на стадіоні «Авангард». От я багато років працював в обласній державній адміністрації, і кожного року, я пам'ятаю, Зміївська влада, вона міялась постійно і подавала цей проект. І ми зробили це. Ремонт зробили для людей. Це дуже важливо. На сьогодні він ще «Авангард», здається, не відкритий в Змійові. Ні, він буде найближчим часом відкритим. Але обіцянки багатьох політиканів, ви знаєте, вже людям набридло слухати, знаєте, оці побрехеньки. Уже набридло. І дійсно команда, яка працює сьогодні у владі і працює з дивізом «Не словом, а справою», вона дає конкретний результат. Це перше. Друге. Громадські організації, наприклад, як «Колос», інші організації, вони мають спортивну інфраструктуру. На жаль, вони не мають коштів. Це дійсно так. І ця інфраструктура, це мається на увазі і стадіони, і спортивні будівлі. В кожному районі області, дійсно там, вона потребує коштів і потребує ремонту. І потребує спортивного обладнання. Тобто ці майданчики, ці стадіони, вони якось відчуждені, тобто належать саме громадським організаціям? Безумовно. Це ще з СРСР. Але на сьогодні як використовується ця інфраструктура? Або ж в оренду передають підприємствам, структурам там, для торгівлі, для складів і так далі, а молодь на вулиці. І ось тут ми маємо на меті в рамках роботи з виконкомом Федерації футболу України провести відповідну роботу, яка пов'язана з тим, щоб ці майданчики і футбольні поля передавати в об'єднані територіальні громади, які мають кошти,
цільової субвенції, безумовно, і мають бажання побудувати нову інфраструктуру, трибуни і так далі, і так далі. Я вважаю, що ми повинні з громадськими об'єднаннями знайти компроміс цієї роботи. Не просто забирати, але спільно співпрацювати. Вони мають свою історію, свій досвід і так далі. Його потрібно буде враховувати. Це перше. По-друге, окрім цього, що ми і в прошлому році, і в цьому будуємо спортивні майданчики футбольні, так, то з обласного бюджету в рамках програми розвитку фізкультури і спорту постійно іде закупівля спортивних комплексів, і тренажерів, і іншого обладнання, яке встановлюється на вулицях, на стадіонах і так далі, біля шкіл. Це дуже важливо для молоді, щоб вона мала бажання себе проявляти. Ми будемо цьому допомагати. У нас є талановита молодь, яка має бажання, я вже на футбольних матчах неодноразово був, не тільки на металісті, а і в районах, де створюються футбольні команди, які грають і на чемпіонаті районів, і у нас дуже потужний чемпіонат області по футболу, і так далі. В групах грають. Якщо ми не будемо розвивати спортивну інфраструктуру, не будемо давати всі умови для розвитку футболу, то, безумовно, такий буде і результат. Тому ми налаштовані якраз на таку роботу. Окрім цього, хочу сказати, що вчора пройшов Конгрес Федерації футболу України. Я був присутній на цьому конгресі. Є відповідні зміни, позитивні зміни. Наприклад, якщо до 2015 року, протягом 15 років Федерації футболу областей, мої колеги отримали футбольне 58 тисяч, то тільки протягом останніх 3 років ми отримали в федерації 56 тисяч шкіряних сучасних футбольних матчів. Це дуже важливо. І, до речі, на конференції ми роздали усім федераціям в районах. Це дуже важливо. Це перше. По-друге, Федерація футболу України має своє комунальне підприємство, яке якраз разом з іноземними партнерами, враховуючи досвід сучасний, встановлення сучасних майданчиків, також ми в цьому напрямку і працюємо, і будемо працювати. І, безумовно, третє питання, яке стосується, ви знаєте про те, що є така всеукраїнська подія, на жаль, негативна, пов'язана з суддійством, з підкупом арбітрів, і ми про це вчора… Це сьогодні скандал національного масштабу про договірні матчі, так, дійсно, і, на жаль, саме і Харківщина також якимсь чином має до цього відношення. Декілька харківських команд, я так розумію. Так, є дійсно так, я не буду зараз говорити, тому що ще зараз правоохоронні органи ведуть відповідне слідство. Але я вчора чув від багатьох колег про те, що нарешті федерація взялася за цю роботу. І це важливо і для команд, і для футболістів, і для суспільства. Це корупції потрібно… За ініціативою федерації саме розпочалося розслідування? Безумовно. І це розслідування йшло декілька років. Якраз наш комітет, юридичний комітет, займався цим питанням конкретно, і це як вибух був для України, ви знаєте про це в засобах масової інформації, але я відверто кажу, що цей негативний аспект потрібно було викорінювати вже давно. Тобто проблема існує давно? Так, да, безумовно. Але корупція в спорті, в таких от матчах? Існує давно, можете ви на цьому сказати? Договірні матчі. Це негативний аспект любого футболу, любої федерації, не тільки в Україні. Ви знаєте про те, що і на міжнародному рівні, і такі відомі арбітри, яких знають весь світ, попадали в такі ситуації.
Але потрібно, згідно чинного законодавства і кодексу футболу, потрібно підтримуватися, дотримуватися тих аспектів. Тому, ну, безумовно, зараз йде слідство, і ми знаємо, що там розслідування потужне, керівництво Міністерства і внутрішніх справ, і інші керівники про це доповідали, ми все це знаємо. Харків'яни це все бачили. Ну, це, певно, в такому в розрізі і загальної національної кампанії боротьби із корупцією, можливо, тому і стало це сьогодні можливо, і піднялася ця проблема, і про неї дізналися, і почали викорінювати. Все-таки, повертаючись, хочеться більше про позитивне. Буде слідство триває, ви на цьому наголосили, будуть певні висновки зроблені, і будуть певні висновки зроблені, і це, можливо, вже стане фундаментом для якісного такого от футболу, спорту вже там в майбутньому, на як працювати над яким сьогодні доведеться і вам, як новому керівнику обласної федерації. Багато говорили про ті ресурси, про ті вкладання, які сьогодні в регіоні йдуть. Це на рахунок саме любительських команд, молодіжних, але вони безсумнівно стають тими кадрами, які зрештою стають професіоналами. Чи от що можете сказати сьогодні про розвиток саме професіонального футболу? Наскільки от сьогодні можемо сказати, що відбувається, розповісти про якісь досягнення от в цьому напрямку? Ну, як я вже сказав, безумовно, ми очікуємо вхід металіста 19-25 в першу лігу. Це для головне завдання на сьогодні. Наступний крок – це прем'єр-ліга. Але я розмовляв з керівниками металісту 19-25. Потрібно ресурси, потрібно, щоб меценати Харківської області в цьому приймали активну участь. Але відповідаючи на ваше запитання, я хочу сказати, що у нас багато меценатів, дійсно. Особливо на містах, в районах, в області. І в місті Харкові, і в містах області, в Чугуєві, в Куп'янській, в Лозовій небайдужі люди. Небайдужі професіонали, які грали в вищій лізі, в першій лізі, футболісти, які йдуть з футболом по життю. Без меценатів. Це... Футбол може розвиватися? Без професійний футбол без меценатів? Можливо, там коштами державних програм, наскільки от держава приділяє увагу і фінансує футбол, ну, як один із напрямків спорту. Ну, мати на увазі те, що футбольні команди – це приватні команди. Є команди, от як на сьогодні, створюються об'єднаними територіальними громадами, і ми бачимо таку вже. І вони вже новий зовсім підхід з цього питання. Але меценати, небайдужі меценати, вони створюють команди, вони гуртуються. І ці команди запрошують тренерів-професіоналів, запрошують футболістів з Дублів, з того ж і Арсеналу, і з Геліса, і Металіста, і так далі. Вони грають. От приклад, Андрій Березовчук, ви знаєте, це відомий футболіст, захисник металіста, він зараз тренує команду в Вовчанську. В Золочеві тренує Анатолій Чуєс команду, яка створена об'єднаною територіальною громадою, він грав в металісти в Арсеналі. Тобто потрібно заохочувати, безумовно, тренерів, тому що це їхня, і у них є і своя робота, але потрібно також заохочувати для того, щоб розвивати футбол. Це перше. По-друге, для того, щоб і мотивація була у хлопців, у молоді, потрібна форма, потрібні транспорт для переїзду. Умови для тренування, уболівальники, транспорт. Тобто ціла інфраструктура. Але я бачу про те, що Харківщина і харківський футбол, він розвивається. Його потрібно розвивати, і маючи на меті і досвід європейського футболу, міжнародних досягнень, які є в інших країнах світу, потрібно обмінюватися досвідом. І це одне також із головних завдань Федерації футболу Харківської області. Розвиток футболу як впливає на імідж того чи іншого регіону, якщо можемо порівняти там, не так здається і багато в Україні міст великих, які мають якісь свої власні футбольні традиції, клуби, якими пишаються. Тобто це має значення для іміджу? Для створення? Я відповім наступним. Ви пам'ятаєте, металіст. І що для Харківщини означає металіст? І зараз, на жаль, немає тієї команди. І ми були позавчора на матчі нашого легендарного кіпера Олександра Гайрайнова. І хто був, він бачив от душу футболу, харківського футболу, коли більше 20 тисяч уболівальників, це було
це було, знаєте, навіть нема слів передати цю радість гри ветеранів. Олександр Рекун, Красноперов, П'ятов був і багато інших футболістів, той же Андрій Березовчук, Роман Пєц і так далі. Наші легенди харківського футболу і, безумовно, радість у вболівальників, які вийшли, вони прорвалися, а потім всі трибуни вийшли на поле. І в Фейсбуці, і в засобах там, масової це все показували. І уявіть, вчора скільки мені питань задали мої колеги з федерації, що у вас там трапилося? Коли ви з Харків вийшов на футбольне поле «Металіст», фотографувався, радів за той матч. Я дуже вдячний Олександру Горяйнову за те, що він провів такий матч. І повністю підтримую губернатора області про те, що вона прийняла рішення нагородити цього видатного кіпера орденом за заслуги. Ви знаєте, людина, яка 943 хвилини простояла на кіпер, який робив шалені сейви і відстояв сухі матчі. Більше 500 матчів за «Металіст». Ну, тобто це легенди. Це легенди і це відчуття, воно, певно, от наштовхую на ті думки, що це варто повернути, це мають харків'яни і наступних поколінь це відчувати, це мають бачити інші там регіони. Ми маємо чим пишатися, і це от саме це, певно, робить Харків там, саме робить Харків Харковом. І щодо майбуття, ну от якісь конкретні важелі, можливо, якісь можливості має на сьогодні місцева влада для того, щоб відродити, от таким саме зробити харківський футбол. Ну, деякі вже говорять про те, що Харків стає столицею футболу. І це, так, до речі, і голова федерації національна говорить. Національна збірна України так, наразі в Харкові перебуває. І вона сьогодні тренується, пан Андрій Шевченко тренується, ми знаємо про те, що вони в Харкові вже вдруге. І міжнародні матчі проходять, і тут і Шахтар грає. Тобто це знову ж таки іміджеве питання. Чому вони тут? Як вдалося, що нас відрізняє від інших великих міст, інших регіонів? Чому саме у нас тренується національна збірна України? Перше, це футбольна інфраструктура, умови, і головне, це безпека. І третє, це харківські вболівальники. Ми вміємо вболівати. І це дійсно так. А на ваше питання відповім про те, що є обласна програма розвитку спорту і фізкультури, ви знаєте про це. І головне, що ця програма фінансується. Ви знаєте, я багато програм на сесіях обласної ради і бачив, і приймав участь в голосуванні, і так далі, раніше. Але на сьогодні ми приймаємо конкретні моменти, пов'язані з фінансуванням того чи іншого виду спорту. Це дуже важливо, я бачу це. І як я вже говорив про децентралізацію, запропоновану президентом України, і фінансову децентралізацію, в районах є кошти, в громадах є кошти, будь ласка, і вони готові якраз і роблять вже це для того, щоб розвивати футбол в Харківській області. Але розвиток футболу – це не тільки, певно, витрати і фінансування. Тут є і економічна складова, і економічна ефективність. І коли відбуваються у Харкові такі великі матчі там, на вищій там, лізі, там, якісь першість, то це привертає до Харкова там, тисячі вболівальників. Це також підйом економіки, це користуються ці люди транспортом, це вони там обслуговуються, зупиняються у наших там готелях, харчуються у наших якихось кав'ярнях. Це дуже вагомий, певно, вклад в економіку регіону. Безумовно, футбол завжди приносив кошти в розвиток любого регіону. Будь ласка, Іспанія, Італія, Франція, Німеччина і Англія, ну, передові країни футболу, де одним із вагомих відсотків наповнення бюджету є якраз прибутки від футболу. Це дійсно, це і сувенірна продукція, це і приток валюти там і так далі, тому що ви пам'ятаєте Євро-2012, голландці у нас в Харкові, скільки коштів тут осталось і так далі, ви пам'ятаєте. Тобто вже заради цього варто розвивати футбол, варто створювати інфраструктуру. Ну, з економічної точки зору дійсно так, але наше головне завдання – це молодь, це створити всі умови для молоді, створити всі умови для того, щоб розвивався футбол. І я знаю, як наші ветерани харківського футболу цього бажають. Вони хочуть бачити нових футболістів збірної України.
в міжнародних, в українських і міжнародних клубах. Хочу побажати вам успіху в усіх цих починаннях. Сьогодні ви тільки от на старті всіх цих програм, які мають привести. От і берете на себе відповідальність. Так, от у себе на Фейсбуці ви написали: хочу запевнити всіх, що ми не лише збережемо традиції футбольні Харкова, а й додамо нові, робимо новий крок на шляху до розвитку. От на цьому кроці хочу побажати вам успіху. А ми всі будемо вболівати за розвиток в цілому харківського футболу. Дуже дякую за щиру емоційну розмову. Хочу подякувати нашим глядачам за увагу і нагадати, що сьогодні говорили про розвиток харківського футболу із новопризначеним керівником Харківської обласної федерації футболу Віктором Коваленком. На все добре.